вас в ефірі телеканалу «Рудана». В студії з новинами п'ятниці 18 серпня Карина Крикун. Випуск починають такі теми. Комфортні та зручні поїздки містом. Автобуси дуже гарні, турецькі, з двигателями Mercedes. Такі автобуси працюють в країнах Європи, працюють в Стамбулі. На криворізькі дороги вийшли ще 10 сучасних автобусів, а карту перевезень поповнив новий маршрут номер 8. Єдиний меморіальний ансамбль. Вважаю, що це дуже потрібно в першу чергу родичам загиблих. Для вшанування героїв наших. Сьогодні в місті презентували проєкт меморіалу та алеї слави центрального кладовища. Дитинство не відмінити. Мені тут дуже сильно подобається, я знайшла нових друзів. У заміському комунальному таборі безкоштовно оздоровилися понад 800 криворізьких дітей. Десять нових сучасних автобусів, придбаних коштом міського бюджету, сьогодні вийшли на маршрути Кривого Рогу. Вони склали основу нового автобусного маршруту номер 8 і підсилили перевезення на інших напрямках. Наша знімальна група знає більше про поповнення муніципального парку автобусів. Сьогодні з самого ранку хтось бачив на дорогах міста, а хтось уже і проїхався в новому транспорті. «Гілеріус» – автобуси європейського класу від турецького виробника тепер перевозять пасажирів у Кривому Розі. Один такий автобус може вмістити понад 90 людей. Для сидіння він має 27 місць. Комфортні умови в салоні забезпечені і для мам з візочками, і для людей на колісних кріслах. Ці комфортабельні міські автобуси відповідають найвищим екологічним нормам – Євро-6. Проїзд, як і в усьому комунальному транспорті в Кривому Розі, безкоштовний. Це принципова позиція міської влади і Ради оборони міста. Безкоштовний проїзд – це дуже важливо. Це можливість для криворізьких родин заощаджувати для кого декілька сотень, а для кого і тисяч гривень на місяць. І дуже важливо, що ми от зараз, незважаючи на те, що важкий час, війна, придбали 10 автобусів. Автобуси дуже гарні, турецькі, з двигателями Mercedes. Такі автобуси працюють в країнах Європи, працюють в Стамбулі, з клімат-контролями, з усіма вже сучасними тим, що треба. І вони виходять зараз на два маршрути. Олександр Вілкул вручив водіям ключі від автобусів та дав старт новому автобусному маршруту номер 8. Він поєднає комфортним сполученням Тернівський район зі спальними мікрорайонами, Зарічний, Сонячний, Вечірній бульвар, далі центр Кривого Рогу та залізничний вокзал Кривий Ріг головний. Це такий дуже важливий маршрут, і всі автобуси виходять на нього, і люди зможуть безкоштовно, ще раз підкреслюю, їздити. Вважаю, що це, особливо під час війни, дуже гарна річ. Тим більш ми і далі будемо зберігати в Кривому Розі безкоштовний проїзд. Чим більше безкоштовних міських автобусів, тролейбусів, трамваїв, тим менше платних маршруток. На новому маршруті номер 8 працюватиме 8 автобусів. Щодня вони розпочинатимуть рух з площі Толстого о 5:35, зі станції Кривий Ріг головний о 5:40. Протяжність маршруту – майже 40 кілометрів. Інтервал руху – півгодини. Новий маршрут ми рахуємо унікальний. Ми його прораховували, думали, опрацьовували. І він сьогодні захватує ті райони міста, де взагалі ніколи не було комунального транспорту та були суттєві проблеми з автоперевезеннями. Вже близько місяця ці автобуси знаходяться на підприємстві, ми їх отримували партіями, ми обкатували, їздили на маршруті, і водії стажувалися, обучалися і гарно відзиваються. Техніку треба берегти, ми і персонал просимо дуже бережно відноситись. Для того все в важкі часи було прийнято важливе рішення для міста, для містян. І виділені кошти, придбані ці автобуси. Нам дуже приємно, що підприємству є довіра від містян, від керівництва. І у нас з'явилася техніка. Ми отримали нові сучасні автобуси торгової марки «Гілеріус». Вони обладнані дизельним двигуном Євро-6 та трансмісією ЗФ, що надає міцність, сучасність, комфортність пересування, надійність, саме головне – надійність.
На середньому майданчику присутні зарядні термінали, які надають змогу нашим пасажирам комфортніше користуватись нашим транспортом під час поїздки. На середньому майданчику ще встановлені телевізори, на яких працює відеоролик нашого міста. Нові автобуси підтримують і перевезення на маршрутах номер 1 та 1А. Таким чином, інтервал руху тут зменшиться удвічі – до 35 хвилин. Два автобуси вийдуть на четвертий маршрут. Відтак вирушатимуть кожні 35 хвилин. Нова техніка сьогодні урочисто виїхала з депо номер 2 підприємства «Міський тролейбус». Карина Крикун, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день. Єдиний архітектурний ансамбль зведуть на центральному кладовищі. Ескізи майбутнього меморіального комплексу презентував сьогодні у мерії автор проєкту – скульптор Володимир Токар. Завершити роботи над меморіалом та алеєю слави планують у наступному році. У Кривому Розі зведуть меморіальний комплекс у пам'ять про захисників України. Меморіал із сектором почесних поховань є складовою єдиного архітектурного ансамблю на центральному кладовищі. Друга складова – Алеї Слави. Сьогодні проєкт презентували в мерії. Україна переживає найбільше випробування в своїй новітній історії. Це збройна боротьба за свою незалежність, за свою територіальну цілісність. І ми, на жаль, вже сьогодні маємо загиблих, ми маємо поранених, але ж ми маємо і першу головну перемогу. Ми маємо згуртовану націю, яка готова боротись за свої національні і політичні права. Така система має забезпечити гідне пошанування пам'яті загиблих, демонстрацію поваги та шани до їх самопожертви від влади та суспільства. Ескіз меморіального комплексу розроблений відповідно до рекомендацій Інституту національної пам'яті, світових стандартів, створення військових поховань та з урахуванням побажань бійців та родин загиблих. Ми сьогодні презентуємо проєкт, який ми зробили як шану для наших загиблих воїнів, меморіальний комплекс в секторі почесних поховань на центральному кладовищі. І також ми презентуємо Алею Слави, яка буде реконструюватись трошки пізніше. Для розробки цього проєкту було залучені багато спеціалістів у сфері містобудування, громадянського будівництва, а також скульптор Токар, який був вдохновителем та власником ідеї по розробці даного меморіалу. Володимир Токар, відомий у місті скульптор, каже, спілкувався з родинами загиблих, перш ніж розпочати роботи над проєктом. Я вважаю, що це один із кращих проєктів, який я колись робив. Це комплекс, де є каплиця, де ритуальний є майданчик для відспівання наших воїнів. Це флашток, це пам'ятник. Ну, здається, там все сказано. Ідея була вибрана класична, тобто зробити класичний аскез. Я б назвав це військовий стиль. Все повинно бути зрозуміло, ясно, просто і піднесено. Такий меморіал потрібен як пам'ять про захисників, які віддали своє життя за свою країну і народ, каже мати героя України Інни Дерусової Ніна Дідковська. Я та родини наших загиблих військових хочемо, щоб в Кривому Розі якнайшвидше поставили, з'явилися меморіали на Алеї Слави та в секторі почесних військових поховань, присвячені нашим загиблим військовим і присвячені подвигу нашим героям. Автори проєкту радилися із представниками громадського об'єднання «Солдатські матері Криворіжжя». Для нас це дуже приємно, що нас запросили участвувати в цьому проєкті. Наші хлопці дуже багато загиблих з 2014 року і зараз загибнуть. І створення цього меморіалу – це буде як пам'ять для наших хлопців і вшанування батьків, що
влада не забуває наших хлопців, не забувають батьків, і ми дуже вдячні, що роблять такий меморіал, що кожна мама, кожна дружина може прийти, поклонитися, ну, положити квіти. У військових думка одностайна. Такий меморіал у місті повинен бути, щоб пам'ять про загиблих героїв зберіглась у народі. Вважаю, що це дуже потрібно в першу чергу родичам загиблих. От, для вшанування героїв наших, ну, це як традиції, які непорушні в нашому житті. Після узгодження проєкту меморіалу його має схвалити міська рада. Зводитимуть меморіал коштом міського бюджету. Ми не маємо права забувати, ми не маємо права не вшановувати, щоб наші майбутні покоління знали, бачили. Тому, звісно, ми розробили проєкт разом з скульптором, винесли на сесію це рішення по типовим надгробкам, які пропонувались інститутом нашої пам'яті національної, які пропонувалися на прикладі інших країн, інших міст України. І сьогодні обговорили, звісно, батьки підтримали, військовослужбовці підтримали. Ми дуже вдячні всім, хто приймав участь в розробці цього проєкту меморіального комплексу великого на секторі почесних поховань і, звісно, на Алеї Слави, яка є діючою з 2014 року. Тому надіємось найближчим часом це втілити в життя, до кінця цього року виділити кошти на цей проект, на сесії. Ми, як депутати, будемо працювати в цьому напрямку. Я, як голова постійної комісії, саме з питань ветеранів родин загиблих, безвісті зниклих, буду і надалі працювати в тому напрямку, аби пам'ять про наших загиблих героїв була у віках, аби підтримати всі наші родини, наших рідних військовослужбовців, які віддають своє життя за нас, за Україну. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день. Понад 800 криворізьких дітей цього літа безкоштовно відпочили та оздоровилися у заміському комунальному таборі. Учора тут урочисто закрили останню четверту зміну. Вікторія Добровольська збирала дитячі враження. Яскраві емоції, радісні обличчя та сльози перед розставанням. Таким було закриття сезону відпочинку у заміському комунальному таборі. Протягом літа тут безкоштовно оздоровлювалися діти з родин військовослужбовців. Через карантин та воєнний стан останні два роки табір не працював. Та цьогоріч тут проведена велика робота. Відремонтовані корпуси, оновлене обладнання у їдальні, придбані новий посуд, постільна білизна, ігровий та спортивний інвентар. Ми відпрацювали в цих складних умовах 4 зміни по 14 днів. Харчування п'ятиразове в дітей було. Розваги у нас басейн працював, працювали у нас веломобілі, наш клуб «Клавс», працювали у нас велосипеди, батути, все інше. Дискотеки, змагання спортивні в нас були, проводились. Завдяки турботі Ради оборони міста, міськвиконкому, депутатському корпусу було виділено більше 11 мільйонів коштів на оздоровлення дітей. Реалії військового часу зумовили нові підходи до організації відпочинку дітей. Заздалегідь підготовили укриття. Виховна робота у таборі була організована за програмою «7 кроків до здоров'я», основний напрямок якої – увага до фізичного розвитку та здоров'я дитини. Акцент на постійному психологічному супроводі вихованців табору командою психологів за міжнародною програмою «Діти та війна». Батько 16-річної Софії зараз захищає країну. Дівчина рада, що провела кілька тижнів у таборі. Люблю свого тата, тому я хотіла якось його порадувати тим, що в мене все добре, і я приїхала сюди знайомитись з новими людьми, тому що мені в місті дуже не вистачало цього спілкування. Дуже тут подобається, тут так яскраво, діти, нова подруга появилася, і дуже-дуже чудово. Мені тут все подобається. Їжа, дискотеки, фільми. Навіть буду плакати, коли буду стояти на лініці. Навіть чітке дотримання режиму дня було у радість, ділиться Ангеліна.
Мені його, чесно кажучи, не вистачало все літо. Це перший мій досвід. Я в перший раз в таборі, і мені тут дуже сильно подобається. Я знайшла нових друзів, нових знайомих. Мені дуже подобається вожаті. Харчування гарне, воно збалансоване, всього вистачає. Габріель переконана, яскраві моменти відпочинку у таборі запам'ятає на все життя. Дівчина раніше була в кількох оздоровчих комплексах, але цей сподобався найбільше. З досягнень – грамота за перемогу у спортивних змаганнях. Ще одне досягнення – саме тут навчилась їздити на велосипеді. Відкриття спартакіади дуже мені сподобалось, і це прям мені запам'яталось найбільше. І відкриття зміни. Були естафети спортивні і були змагання з футболу. Це найкращий лагерь. На урочисте закриття сезону відпочинку завітав голова Ради оборони міста. Олександр Вілкул каже, має нині почесну місію. Подякувати безумовно всім дорослим, які тут працюють. Це і вихователі, і вожати, і лікарі, і кухарі, і всі-всі, кожен. Подякувати безумовно благодійним організаціям фонду «Слов'янське серце» за те, що ви зробили все, щоб у наших дітей було свято. Задля того, щоб, незважаючи на такі суворі зараз умови в нашій державі, діти могли хоч трохи понирнути у нормальне дитинство. Я дуже щасливий, що нам вдалося подарувати радість більш ніж 800 нашим діткам, що ми відкрили такий чудовий табір у чудовому лісі, дуже гарні вихователі, вважаті, дуже гарні діти наші, насамперед. Всі правила безпеки були виконані навіть сьогодні, на останню лінійку. Трохи затримали, тому що була повітряна тривога. Тут були діти, ті, хто загинув, в полоні зараз знаходяться, безвісти зниклі, і діти військових. Тобто ті діти, кому найбільш зараз потрібна увага. Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день. Їсти чи ні? Ось у чому питання. На просторах інтернету з'явилась новина, що в Дніпропетровській області продаж авокадо тимчасово призупинено. Усе через виявлений в цих фруктах небезпечний хімічний елемент. Серед користувачів соціальних мереж розгорілися баталії. Одні вважають, що без авокадо можна прожити, а інші переймаються через те, що змушені вилучити його з раціону. На прилавки Дніпропетровської області експертом сонячного та далекого Перу потрапили авокадо, в яких хімічні елементи знаходяться на небезпечному рівні. Від Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів надійшло інформаційне повідомлення стосовно виявлення кадмію в авокадо з Перу. Головне управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області попереджає щодо можливості обігу та реалізації вище вказаної продукції на території області. Користувачі соціальних мереж відреагували на новину моментально, але по-різному. Хто їх взагалі їсть? Багато хто їсть. Ви недооцінюєте цей прекрасний продукт. Він дуже корисний. Люди, може, додому собі і не купують, але у суші їх кладуть стабільно. І дивлячись на те, скільки у місті суші-барів, то потруїтися могло багато людей. І дітей у тому числі, бо підлітки частіше збираються на суші, ніж дорослі. Да не потруються. Скільки там того кадмію і скільки авокадо в сушах? Тим часом у Держпродспоживслужбі закликають повідомляти про факти продажу таких продуктів телефоном 099 723 16 99. Карина Крикун. Цей день. Вчора увечері у Довгинцівському районі на вулиці Кокчетавській скоєно вбивство. Подробиці дізнавались наші журналісти. Вчора увечері у цьому будинку скоєно тяжкий злочин. Убито жінку, а чоловік отримав тяжкі травми. У районному управлінні поліції повідомили про відкриття кримінального провадження за статтею «Вбивство» і розповіли подробиці. Ввечері 17 серпня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла жінки та чоловіка у тяжкому стані на території Довгинцівського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили особу померлою, а чоловіка з отриманими травмами доставили до лікарні. Тіло жінки направили на експертне дослідження для встановлення причин смерті. На даний час правоохоронці вживають заходи на встановлення особи нападника. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України.
Поранений чоловік нині на стаціонарному лікуванні. Пацієнта, котрий наче надійшов, наразі його стан фінсик. Середня ступень важкості знаходиться в відділенні нейрохірургії. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день. В Україні продовжує діяти програма державної цільової підтримки при здобутті професійної, фахової передвищої та вищої освіти. Хто має право на державну підтримку, дізнавався Ігор Кононенко. Створення умов для здобуття освіти для ветеранів війни, членів їхніх сімей та родин полеглих захисників, надання їм можливості отримати нові знання чи опанувати нові професії. На це спрямована державна цільова програма підтримки абітурієнтів. Право на неї має певна група громадян. Це діти учасників бойових дій, АТО, безпосередньо нинішньої агресії. Крім того, це діти героїв України, які отримали постсмертно таке звання, діти ВПО, діти учасників Революції Гідності, а також самі учасники Революції Гідності і учасники бойових дій, діти, батьки яких отримали контузії, каліцтва, травмування під час здійснення захисту батьківщини. І, відповідно, ми можемо казати про те, що це також і діти, які мешкають на територіях, біля яких ведуться бойові дії. Як і у багатьох правилах, і тут є свої «але». Державною підтримкою має право скористатися абітурієнт віком до 23 років. Це має бути навчальний заклад, у якому є бюджетні місця. До того ж, державна цільова підтримка поширюється тільки на денну форму навчання, і скористатися нею можна лише один раз. Якщо самостійно абітурієнт-пільговик не вступив на бюджет, то потрібно написати заяву на ім'я ректора з проханням перевести на вакантне місце державного або регіонального замовлення. Якщо ж все ж таки це заклад, в якому ці місця передбачені, або, можливо, на момент подання даних документів і вступу такою пільговою категорією абітурієнтів даних місць вільних немає, але потенційно вони можуть з'явитися, то, звичайно, саме ці категорії є першими претендентами на безоплатне переведення з контракту на бюджетну форму навчання. З липня до Криворізького національного університету вже звернулося більше 200 абітурієнтів, які мають право скористатися державною цільовою підтримкою. Цьогоріч найбільше звернулося до нас вступників з так званих особливо небезпечних територій, територій можливих активних бойових дій, а також дітей учасників бойових дій. Представники вишу наголошують, абітурієнти мають самостійно при здачі документів вказувати на своє право скористатися цільовою підтримкою. Для того, аби скористатися своїми правами та можливостями, запрошуємо вступників такої категорії звернутися до приймальної комісії для того, аби вчасно отримати інформацію, які ж саме документи необхідно надати, аби мати можливість завантажити їх до відповідного реєстру. У разі відмови в наданні державної цільової підтримки абітурієнти можуть оскаржити такі дії. Звертатися слід до Міністерства освіти і науки України або ж на урядовий контакт-центр. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день. Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у випуску такі теми. Актуально для водіїв. Громадянин може замовити посвідчення водія як в звичайному пластиковому виконанні, так і в електронному вигляді. У сервісному центрі МВС нагадують, як обміняти водійське посвідчення в Україні і за кордоном. Висока небезпека пожеж. Під час військового стану підпал сухої трави може розцінюватись як диверсія. Спека не відпускає. Рятувальники закликають жителів міста до обережності. Початком повномасштабної війни багато українців виїхали за кордон. Серед них і громадяни, що мають водійське посвідчення. З часом такі документи потребують обміну. Як це зробити і чи треба для цього приїздити в Україну, наші журналісти дізнавались у сервісному центрі МВС. Отримати посвідчення водія можна у вигляді пластикової картки, а з травня цього року – в електронному форматі. Водії можуть самі обирати формат документа. Цифрове посвідчення має таку ж юридичну силу, як і пластиковий аналог. При отриманні посвідчення водія в електронному вигляді сплачується лише за послуги сервісних центрів МВС. За пластик, за виготовлення спецпродукції сплата не проводиться. При цьому посвідчення водія в електронному вигляді має таку ж саму юридичну силу, як і пластикове посвідчення водія
але виключно на території України. Для спрощення процедури обміну посвідчення водія у цьому році започатковано новий алгоритм дії. Звертатися особисто у сервісний центр МВС не обов'язково. Цю послугу можна замовити у дії або в електронному кабінеті. З травня місяця 2023 року нашим громадянам доступна стала послуга з обміну посвідчення водія через електронний кабінет водія або через застосунок «Дія». При цьому громадянин може замовити посвідчення водія як в звичайному пластиковому виконанні, так і в електронному вигляді. Через війну багато українців опинилися за кордоном. Завершенням терміну дії посвідчення перед українськими водіями в інших країнах постало питання, як обміняти водійське посвідчення за кордоном. У сервісному центрі МВС інформують, таку послугу надає державне підприємство «Документ». Воно має відокремлені відділення у 6 країнах – Польщі, Словаччині, Туреччині, Чехії, Німеччині та Іспанії. Від початку цього року уже здійснено обмін понад 21,5 тисяч посвідчень за кордоном. А за весь час, коли така послуга діє за межами України, понад 24 тисячі водіїв скористалися можливістю обміняти українське посвідчення на таке ж українське сучасного зразка. Якщо громадяни, які отримали посвідчення водія в електронному вигляді, і в якомусь терміновому порядку виїхали за межі України, не встигли їх обміняти на пластикове посвідчення водія, яке дійсне за межами України, тому що електронне посвідчення водія не узгоджено міжнародним законодавством, то такі громадяни можуть звернутися безпосередньо до філіалів державного підприємства «Документ» за межами України та провести обмін електронного посвідчення водія на звичайне пластикове посвідчення водія. Отримати таку послугу можуть всі, у кого є національне посвідчення водія, видане в Україні. Ця послуга надається у разі завершення терміну дії посвідчення, у випадку, коли водій змінює прізвище або коли пластиковий бланк затерся і написи не читаються. У сервісному центрі наголошують, відновлення втраченого посвідчення водія за кордоном поки неможливе. Адреси підрозділів держпідприємства «Документ» можна знайти на сайті паспортного сервісу. Михайло Бистров, Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день. Літо не відступає. Найближчі вихідні в Україні будуть дуже спекотними. Температура в більшості областей підніметься до 29-33 градусів. На півдні та сході – до 37 і вище нуля. Чого чекати жителям нашого регіону – про це в коментарі синоптиків. На завтра, 19 серпня, по області очікується малохмарна погода, без опадів, вітер північно-східний 3,8 метри за секунду, температура повітря по області вночі 16-21, в день 29-34. На 20-21 серпня схожий температурний режим, погода теж малохмарна, без опадів. І лише 21 серпня в день місцями можливий невеликий дощ і гроза. 20 серпня вночі 17-22, в день 30-35. В принципі, така ж температура і 22-24 без опадів, вночі 15-20, день 25-30, а з 25 по 28 очікуємо невеликий дощ, температура повітря вночі 15-20, день 26-31 градус. Спека по всьому світу спричиняє складну ситуацію з лісовими пожежами. На Дніпропетровщині на займання в екосистемах рятувальники виїжджали понад 1300 разів. Напередодні вихідних місцеві надзвичайники закликають криворіжців до обережності на природі. Час підвищення пожежної небезпеки у рятувальників більшає роботи. Займання в екосистемах – щоденна проблема для довкілля і для людей. За даними обласної військової адміністрації, з початку літа екосистеми нашого регіону горіли майже 1500 разів. Вогнем знищено 860 гектарів рослинності. Горіла суха рослинність, терня, смітники, лісові насадження. В ДСНС кажуть, в переважній більшості таких подій – слід людської недбалості. Напередодні вихідних рятувальники нагадують правила протипожежної безпеки. Заборона відкритого вогню, заборонено розпалювати вогонь на відкритих ділянках, у лісах, на полях або біля якоїсь сухої рослинності. Не розпалюйте багаття, не куріть на вулиці, дотримуйтесь всіх заборон щодо відкритого вогню. Не залишайте викинуті сміттєві пакети або пластикові відходи, оскільки вони можуть спричинити запалення. Також заборона спалювання сухої рослинності – це утримання від спалювання трави, гілок, листя
та іншої сухої рослинності. Пожежі в екосистемах супроводжуються виділенням шкідливих речовин у повітря, негативно впливають на ґрунти, знищують рослини, убивають тварин. Хотів би попередити громадян про адміністративне правопорушення. Це якщо ви спалюєте суху рослинність, правоохоронці можуть накласти на вас штраф від 3060 гривень до 24460 гривень. Також під час військового стану підпал сухої трави може розцінюватись як диверсія. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день. Це всі новини останнього робочого дня тижня. Залишайтеся з Руданою на зв'язку, підписавшись на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. З вами була Карина Крикун. До зустрічі в ефірі.